На кухні дитячого садочка у Новоархангельській громаді робота кипить навіть у вихідні. Кухарі саме ліплять пиріжки для переселенців, що проживають у їхньому закладі. Гуртожиток тут організували ще на початку війни. Готуємо кожен день. Меню складаємося взагалі із продуктів, що є. Дивимося, чого більше, чого менше. Сьогодні на обід, окрім пиріжків із вишнями, кухарі приготували суп розсольник. Три рази на день даємо їсти. Сніданок, обід і вечеря. На сніданок даємо більшість каші, і до каші завжди щось огірочок. Ми зараз кабачки. У гуртожитку деякі переселенці проживають вже понад 3 місяці. Тож і харчуються лише тут. Працівники садочку мають стратегічний запас продуктів. Погляньте, скільки в нас усього тут. Оце в нас стоять крупи від фермерів. Ось, бачите? Ось це у нас від оцієї фірми. Ось, бачите, вони зараз допомагають. Є в нас навіть, хотіла так десь показати, я цей мішечок сюди перекладала. Зущене молоко навіть є, фрукти в нас є, цукор є, молоко в нас є. Цього запасу вистачить щонайменше на місяць. Та й продукти постійно підвозять. Люди в нас харчуються 3 рази в день. Обов'язково є перше, щось до першого. В обід обов'язково гаряче, рідке і щось. Або якась каша, котлета, або ось пиріжечки дівчата печуть, або жарять пиріжечки. Ну, як по-домашньому стараються зробити. Коли в нас був Великдень, ми їм накрили святковий стіл, так би, якби вони вдома, і пасочки їм попекли. Для приїжджих місцеві намагалися створити максимально комфортні умови. Навіть свій кабінет вихователь-методист Валентина Бутіна перетворила на дитячу. Тепер тут стоїть люлька. Транзитом люди їхали, тут ми поставили люлечку, бо в нас було місяць, нас було, їхала з Херсона, дитині було 11 днів. І мамка, і десь треба було, і ми внесли ліжечко, ми ставили, і тут люди, а взагалі-то я тут жила. Я тут жила, тому що треба було людей допомогти, треба було їх і накормити, і вночі треба. Ми приймали до 3 часов ночі людей, в 4 вже люди починали виїжджати. На початку війни намагалися задіяти кожну вільну кімнату та ліжко. Зараз же кожна родина має своє окреме приміщення. Тут живе родина з Балаклеї, глухонімих. Батько глухонімий, мати вагітна глухоніма і маленька дитина. Всі вони тут живуть. Методи спілкування – ручка, листочок. Пишемо, вони нам, ми їм, що ми хочемо їм сказати. Ну, якось треба виходити. Наразі у гуртожитку для переселенців у Новоархангельську проживають на постійній основі понад 30 людей з різних міст. З Харкова, Бердянська, Миколаєва, Херсону, Нової Каховки, Мирнограду, Покровську. Працівниці кажуть, за потреби готові прийняти ще більше людей. Марія Тарасенко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.